Це наші візитки, це наші документи. На місце зруйнованої будівлі, в якій працював, прийшов Микола. Чоловік сподівався, що обладнання та документація держпідприємства вціліли. Утім, рятувати вже нічого. Бачимо те, що вся наша документація знаходиться от біля нас. Все, що в нас було, все те, що було напрацьоване, да, архів, наші матеріали. Пішли на роботу, ми навіть брали, думали тут таку, повилітало скло, а повилітало тут усе. Да. Тільки не можемо зрозуміти, що у нас тут таке було, що до нас це все залетіло. Для нас це, ми в шоці. Організація, яка займалась контролем за вимогами нормативних документів, держпраця – це держпраця. О 1-й годині ночі армія Російської Федерації завдала масованих ударів по Миколаєву ракетами С-300. Зруйновано адмінбудівлю, управління держпраці та новобудову поруч. Також одна із російських ракет влучила в хлібопекарню. Люди чуть-чуть ранені були, робочих. Все полетіло, як... Люди перебували тут. А скільки людей перебувало в пекарні на момент? Три чоловіка, вони ранені були. В якому зараз вони стані? Нормально, зараз нормально. Хліб робили, ночі робочий хліб робили. Ну, много. Окна всіх, оборудо, все поломано, як говориться. Все підтверджено. Не в робочому стані. В об'єкти промислової та соціальної інфраструктури ворог спрямував 6 ракет, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плотенчук. Сьогодні вночі наше місто вчергове зазнало обстрілу російськими ракетами протиповітряної системи С-300. Наразі вчергове влучили в одну з держустанов. Дивом обійшлося без жертв, також пошкоджено новобудову, яка стояла просто поруч. Окрім того, інша ракета вдарила у хлібопекарню, де в цей час вночі виготовляли хліб для миколаївців. Також деякі з ракет впали на околицях міста Миколаєва та у передмісті. Поновлення ракетних обстрілів по Миколаєву з боку Російської Федерації свідчить про підвезення боєприпасів на тимчасово окуповану Херсонщину, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плотенчук. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.